Угорщина не підтримує санкції ЄС проти Росії у сфері енергетики, а також виступає проти безпольотної зони над Україною та миротворчої місії, яку пропонує Польща. Про це заявив глава МЗС країни Петер Сіярто під час зустрічі міністрів закордонних справ ЄС у Брюсселі. Такої позиції послідовно дотримується і прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Інформацію оприлюднило угорське видання «Портфоліо». Далі підхопили українські ЗМІ. Зараз позиція Угорщини на перших шпальтах та на слуху. Негативно, звісно, вони нас дуже сильно підводять. Якщо чесно, мені здається, що в майбутньому їхня ця проросійська політика все ж таки вийде їм боком. Не хочуть, не хочуть. Не очікували. І ми страдаємо, і дітки наші страдають. Може, передумають со временем, все-таки поймуть, яка у нас обстановка, підтримують нас. Діти там умирають, ми всі хочемо жити. Так что могут помочь. Я возмущена тем, что она так. Если бы на них падали бомбы, когда ребенок сидит в доме, я думаю, они подумали совсем по-другому. Люди шоковані такою позицією Угорщини, адже у мультинаціональному Закарпатті угорська нацменшина найбільша. Тож розраховували на підтримку сусідів. Свою позицію озвучили й громадські, волонтерські та релігійні організації краю. Моя позиція – це політичне рішення керівництва Угорщини, бо люди, самі люди, вони дуже співчувають нам, допомагають нашим біженцям. А політичне рішення керівництва Угорщини – це не стосується всього угорського народу. Неприємно, але ми всі знаємо, що Орбан є васалом Путіна багато років, тому якби Орбан не йде проти Путіна і він якби держить такий нейтралітет. Але країна проти цього, країна знає, що ми сусіди, що нас треба підтримати, тому що ця біда може і їх коснутися. Є такі розмови між людьми нашими, що угорці чомусь потакають, так можна сказати, Путіну. Чому? Тому що він ніби пообіцяв здати Закарпаття Венгрії, тому нас тут трохи бережуть від бомб. І Закарпаття не розорюють так, як це зробили з містом Маріуполь. І те, що наш народ, десь 30-40% Закарпаття є угорським, це не є пропустимо, що вони нас не підтримують. Призвонили знайомі і сказали, що угорський народ не підтримує свою політику свого керівництва щодо Росії. Тому що ми на небо вони мусять закрити, бо їх перших побомблять. Обов'язково треба закрити мирне небо. Керівництву свій народ і підняти питання, щоб захистити Україну і закрити мирне небо. І щоб воно було мирне, а не бомбили. Волонтери Закарпаття вражені також угорськими політичними кроками. Кажуть, у плані гуманітарної допомоги не співпрацюють з Угорщиною. Хоча на рівні краю допомога поступає. Але найбільше болить за наших закарпатських хлопців, серед яких і угорці. Особисто у нас співпраці з Угорщиною немає. Тобто від них безпосередньо ми нічого не отримували. Основні наші помічники – це Голландія, Чехія, те, що прибувало, із Італії прибували до нас допомога. Від угорців навіть, в принципі, запитів поки що навіть не було. Для мене це дивно і шокуюче, якщо чесно. Особисто така моя думка. І знову ж таки, якщо говоримо про те, що у нас є багато нацменшин, проживаючих тут на території України, в тому числі і угорці, то навіть з точки зору захисту такого, як для них, хоча б так тоді, якщо не про нас, українців. Так само для них це шокуюче. Багато ж хлопців з Закарпаття безпосередньо. Ми живемо тут мирно і дружно. І якось це, здавалось би, першочергово сусідство, котре би мало нам допомогти. Хлопців це теж боляче і ранить. Вони своєї сторони роблять те, що можуть. Угорщина вже багато років є головним донором гуманітарної допомоги для Закарпаття. І закарпатці це пам'ятають, але от теперішні заяви угорського уряду. Україна зараз в такій важкій ситуації, що ці всі непорозуміння було б дуже добре відсунути на задній план і повернутися до них вже після війни. А зараз було б дуже гарно сприйнято, якби Угорщина все-таки теж підтримала Україну, як це зробили більшість, абсолютно більшість країн Європи і світу.
Думка експертів з приводу угорської позиції така – це очікувано. Адже Угорщина давно і тісно пов'язана бізнесово з Росією. Сергій каже, понад 80% угорців вважають війну Росії проти України невиправданою і не вірять наративам про спецоперацію. І зараз Орбан намагається всидіти на двох стільцях. З одного боку продовжувати блокувати якісь кардинальні різкі рішення проти Російської Федерації, з іншого боку аргументувати це тим, що він не за Росію і не за Путіна. Він за національні інтереси Угорщини, він за дешевий газ для угорців, він за те, щоб Угорщина не стала територією війни. Така риторика пояснюється тим, що невдовзі, на початку квітня, в Угорщині вибори. Орбан зацікавлений в тому, щоб ці вибори знову виграти. Продовжуватиме чинити тиск на Угорщину. Орбану треба будувати своє князівство, де він є одноосібним господарем, а для цього потрібні ресурси. І ці ресурси він дотепер вбачає, що може отримати у Росії. Політологи, у свою чергу, з цього приводу мають невтішні прогнози. Угорці створюють тільки загрозу для себе і для своєї меншини, оскільки, як ми розуміємо, це питання таким чином не вирішиться, і агресія Путіна буде продовжувати, в тому числі і несе загрозу як для угорців Закарпаття, так і для Угорщини взагалі, оскільки всі розуміють на сьогоднішній момент, що міжнародна безпека зазнала кардинальних змін. І нема ніяких санкцій, тим і інших протизаходів, які би могли би зупинити ту агресію. Тому я думаю, що в зовнішній політиці офіційний Будапешт мав би сьогодні поставити іншу риторику, в тому числі і по тому, щоб посилювати санкції і надавати безпекову підтримку для свого сусіда, для того, щоб обмежити всі ці дії на свою сторону. Тиск на Угорщину і на уряд Орбана буде посилюватися найближчим часом. Однозначно. Зважаючи на те, що у них 3 квітня відбудуться вибори, я думаю, що після виборів можливо послаблення. Проте в Україні немає часу чекати виборів в Угорщині чи іншого впливу на перебіг подій, бо тим часом гинуть наші люди і руйнуються міста. Позицію держави найбільш жорстко подав Олег Ніколенко, речник Міністерства закордонних справ. Ось дослівно з його сторінки у Фейсбуку. Буквально вчора з'явилися докази, як ФСБ Російської Федерації намагається розхитати ситуацію на Закарпатті, використовуючи угорський фактор. Угорщина завжди позиціонувала себе як захисника прав закордонних угорців. Закликаємо Угорщину відкрито засудити цю провокацію Росії та скористатися своїм розвиненим каналом зв'язку з Москвою для запобігання будь-яким провокаціям з метою розпалювання міжетнічної ворожнечі в Україні. Час бути чесними з самими собою. Мир та безпеку в Угорщині неможливо гарантувати без миру та безпеки в Україні. Марно сподіватися на те, що спроби задобрити агресора матимуть успіх. Це доводить історія, зокрема і самої Угорщини. Тому наші партнери мають дбати про те, щоб Україна вистояла і перемогла російське зло. Для цього потрібно зміцнювати європейську єдність. Єдність, яка дозволить запровадити більше жорстких санкцій проти Росії або зупинити її воєнну машину.